За інформацією міністра оборони, немає зараз ударного групування станом на зараз для того, щоб розпочати повномасштабне вторгнення. Ну, безумовно, завдяки посиленню збройних сил, завдяки допомозі нашим партнерам, а нам понад 10 країн наших союзників нам безкоштовно надають високоякісне озброєння. І не кажучи про те, що в багатьох країнах ми закуповуємо це озброєння і військову техніку за гроші. А 10 країн дають нам це фактично безкоштовно зараз як допомога. Тобто посилення збройних сил і якраз навчання, Україна теж, там вже от відбувається з 10-го сьогодні починаються навчання в Росії і Білорусі, але Україна також проводить навчання в Чернігові, в Чугуєві, це Харківська область, Сумах, в Олешківських пісках. Тобто Україна також проводить навчання, причому ми також тренуємося, тобто наші збройні сили, вони також в посиленій готовності, і ми також реагуємо так само, тобто є механізми стримування, є механізми відповіді. Ну, безумовно, Росія, це ми бачимо, що вони так би мовити, зараз і в дипломатичному також куті, тому що вони розуміють, що почати вторгнення, ну, це програш, вони не зможуть, тут не буде легкої прогулянки, і втрати, і дипломатична підтримка, і міжнародні санкції, які вже абсолютно чітко звучать, що колосальні втрати Росія отримає. Тому тільки дипломатичний шлях до миру на українських умовах і захист національних інтересів. Почули вас. Це позиція влади, так, це важливо. Можна легеньке уточнення? Олександр Антонюк, будь ласка. Я би хотів би звернутися і до представників влади, зокрема зараз і до пана Фролова, і до всіх нас. Друзі, давайте ми все-таки для себе зараз домовимося ключову. От визначення. Нема представників ДНР, ЛНР. Нема від слова зовсім. Є партія «Єдина Росія», яка тримає окупаційні адміністрації. Я би дуже хотів би, щоб ви нарешті почали речі називати своїми іменами. Бо от ми і програємо, і рефлексуємо на ту гібридність, яку нам нав'язали. З 4 грудня є «Єдина Росія» партія. І якщо умовно в трьохсторонній контактній групі, я би хотів, щоб наша делегація нарешті запитала би, в того ж самого умовно, чи там на інших міжнародних зустрічах, чи делегувала «Єдина Росія», наприклад, вести переговори, чи брати участь таким, як Пасічник і Пушилін. Ще раз наголошую, від зміни Пушиліна, Пасічника, Аксьонова на прізвище Медведєв, Шойгу і Собянін, по факту нічого не змінюється. Тому ще раз наголошую, ми повинні сьогодні подати офіційне повідомлення в Радбез, ООН про зміни обставини на окупованих територіях Донецька і Луганська і визнати, тобто зазначити, що Росія з 4 грудня офіційно є повноцінним учасником конфлікту війни. Наступна теза. Мінськ – це не про мир, Мінськ – це про федералізацію України. І ми повинні це усвідомлювати. Якщо ми хочемо виграти цю битву, наше завдання номер один – зберегти країну унітарною, суверенною державою, до складу якої входить Автономна Республіка Крим. Оксана Юринець. І наступне, завершальне. Микола ми Волочкович, готові підписати, це постулат має бути, нові безпекові угоди. І тут я хочу процитувати свого колегу Олега Саакяна. Якщо ця безпекова угода буде на зворотній стороні Будапештського меморандуму і підписана в українській Ялті. Я коротко питання. Гаразд, питання до пана Фролова. До гостя, так. Чи 5 лютого 2015 року він жив в Україні? Чому? Тому що тоді був візит Меркель і Оланда у Київ, і мені здається, що в такий момент складно було не помітити йому цього візиту. Вручали. Йому орден вручали. Чи ви тоді жили в Україні, чи ви пам'ятаєте, що 5 лютого 2015 року був президент Франції, і не 24 роки тому? Просто це дуже важливо, тому що не можна якісь такі тези вкидати в суспільство. Ну, дивні, ніби ми не жили 30 років до того. Історія України почалась 19-го. Ну, помилилася людина. Пане Фролов, до вас було таке звернення, чи чули ви запитання? Дивіться, так. Ну, про те, що це перший візит за 24 роки, було повідомлення усіх засобів масової інформації, тобто президента. Я перевірю стосовно візиту Оланда, стосовно коментаря. Я відреагую також. Дивіться, дійсно, відбувається навіть коли виходять на міжнародних інформаційних майданчиках типу CNN,
інтерв'ю з Пушиліним і так далі, коли вони коли їх представляються як представники їх називають сепаратистських організацій ЛНР, ДНР, то якраз влада України реагує і каже, що це представники окупаційної російської адміністрації. Тобто це влада реагує, і ми відстоюємо цю позицію, що абсолютно я про це і сказав, що не може бути ніяких переговорів, бо це проксі, це маріонетки Кремля. Тут не мова про єдину Росію, тут просто про владу, про Кремль, про владу Росії мова йде, і безумовно вона так і називається тристороння контактна група, це сторона Росія, Україна і ОБСЄ. Тут не може бути і мови про те, щоб ввести переговори чи вважати їх якоюсь легітимною владою. Тобто це люди, які поставлені, звісно, для того, щоб обстоювати інтереси Росії і відповідно... Стосовно федералізації, ми знаємо, що в 2015 році, коли було намагання реалізувати Мінські домовленості в частині змін до Конституції, на жаль, це завершилось трагедією, Верховна Рада таки прийняла той закон, але загинули тоді на площі під Верховну Раду 4 нацгвардійці, і безумовно не може бути мови ні про які зміни. Тобто мова може йде про децентралізацію усієї України. Те, що ми робимо, те, що ми надаємо повноваження на міста, і так само Донецька і Луганська області України, вони можуть і отримають ті самі повноваження стосовно розвитку місцевого самоврядування. А я отут... Друзі, я мушу зафіксувати. Ну, ще раз, щоб це не пішло впусту. Я просто наполягаю, щоб ми хоча б з понеділка Україна офіційно дала повідомлення. Це така спеціальна бюрократична процедура в Радбезі ООН про те, що окупаційні адміністрації очолює партія «Єдина Росія». Має бути це повідомлення. Без цього повідомлення всі наші виступи не беруться до уваги. Ну дивіться, в Росії там немає партійної системи, тому немає тут ніяких єдиних Росій. Це все фейкові утворення. Це Ленін казав, є така партія. Ні, 4 грудня вони є єдина Росія. Дивіться, пане Олександр, це чергова фейкова російська структура. Всі вони російські окупанти. Ми ж це знаємо. Да, правильно. І ми повинні це зафіксувати.